сьогодні у програмі. Україною покотилася хвиля підвищення тарифів на міські перевезення. У найбільших містах вже підняли вартість проїзду у приватних маршрутках. Вже говорять і про необхідність збільшення плати на міжміських рейсах. Укртрансінспекція оголосила боротьбу зі своїми нечесними працівниками. Реформи відомства полягатимуть не лише у кадрах. Кіровоград – місто невелике, тож місця для всіх бажаючих перевозити пасажирів тут не вистачає. Але влада прагне на центральний маршрут міста вивести додаткові автобуси у порушення законодавства та здорового глузду. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Проїзд у столичних маршрутках подорожчав на 1 гривню. За словами власників приватних компаній-перевізників, таке рішення продиктоване постійним збільшенням вартості пального через девальвацію гривні. Нині літр дизпального коштує вже понад 13 гривень, а виручка з маршруту не компенсує витрат на пальне, зарплати та ремонт машин. Наразі вартість з 2,5 підняли до 3, а там, де проїзд коштував 3 гривні, нині піднявся до 4. Нинішній голова Київської міської держадміністрації Володимир Бондаренко зазначив, що комунальний транспорт поки що їздитиме за старими тарифами. Щоправда, відразу заявив, що ресурсу столиці на підтримання такої вартості проїзду вистачить щонайбільше на кілька місяців. Дорожчає проїзд і в інших містах України. Його вартість у маршрутних таксі вже зросла в Одесі та Полтаві. У Харкові проїзд подорожчає з 11 квітня. У Львові та Донецьку ще думають. Залежно від регіону ціна піднялась приблизно на 15-40%, тобто на суму від 50 копійок до 2 гривень. Тутешні перевізники також пояснюють підвищення тарифів зростанням цін на бензин, особливо на дизпальне, а також на запчастини. Державна інспекція України з безпеки на наземному транспорті найближчим часом буде реорганізована. Про це заявив голова Укртрансінспекції Валерій Черненко. Насамперед, реформа зачепить територіальні органи відомства. Ми підготували 3 постанови Кабінету міністрів і 1 проєкт указу президента про реорганізацію Укртрансінспекції. В чому вони полягають? Суть цих постанов в тому, щоб ліквідувати обласні управління Укртрансінспекції, які створені як юридичні особи, і зробити вертикально інтегровану систему державного управління інспекціями на місцях. Це дасть змогу значно підсилити і збільшити кількість інспекторів, які реально працюють на перевірці транспорту. Як відзначив Валерій Черненко, на сьогодні тінізація бізнесу автоперевезень сягає жахливих масштабів. Так, на ринку таксі нелегально працює близько 95%. На автобусних перевезеннях у тіні задіяні 70% учасників ринку, на вантажних – приблизно половина. В пасажирських перевезеннях сталася взагалі дивна ситуація, коли сьогодні, до речі, працює комісія по перевірці результатів проведення конкурсів на пасажирські перевезення. І з'ясувало, що дуже в багатьох містах виграли компанії, які не мають жодного свого автобусу. Але вони завжди чомусь були визнані як переможці конкурсів. Це давало їм змогу створити тіньову таку систему поборів з реальних перевізників, які мають свої потужності, мають свої автобуси, мають свої трудові колективи, але не мають можливості працювати легально. І тому ми ламаємо сьогодні цю систему шляхом проведення перевірок таких конкурсів. Матеріали передаються в правоохоронні органи, працює Генпрокуратура спільно з нами, СБУ. І я думаю, що наслідками буде не одна кримінальна справа, що стосується посадовців, які підробляли документи, фальсифікували їх на конкурс і так далі. Роботу транспортних інспекторів обговорювали і під час засідання колегії Укртрансінспекції в оновленому складі. І якщо до критики з боку перевізників всі вже давно звикли, то цього разу претензії пролунали і з боку керівництва Міністерства інфраструктури. Заступник очільника відомства назвав 3 основні проблеми. Навчання. Ну, ви розумієте, людина, яка не знає своїх обов'язків, вона їх виконати не може.
Це однозначно. Тому я ще раз вам кажу, що якщо ви навчання будете проводити по принципу виписки документа, так його назовемо, щоб нікого не ображати, то результати будуть і далі точно такі. Друге питання – підбор кадрів. Не буду нікого теж, постараюся не ображати, але я би дуже хотів, щоб в вашій інспекції працювали тільки фахівці. І третє питання. Все це, про що ми зараз говоримо, вимагає, ну, я буду вже казати, нове керівництво Укртрансінспекції провести реформування, яке направлено на збільшення ваших можливостей як контроля, так і наведення ладу по регіонах. Під час колегії Укртрансінспекції з'явились на поверхні і давно знайомі персонажі, котрі прагнуть захистити свій бізнес від перевірок, звинувачуючи у всіх бідах Всеукраїнську асоціацію автомобільних перевізників. Перед новим керівником інспекції, так би мовити, громадський діяч з Донеччини Васьковський взявся захищати широко відомого у вузьких колах Ігора Єлісовєцького, котрого влітку минулого року правоохоронці взяли на гарячому при отриманні хабара. Колишнього керівника Укртрансінспекції Донеччини попередня влада згодом відпустила. Напевно, знову не без грошової складової. Але нині він через закиди у бік ВАП намагається, так би мовити, помститися за втрачене тепленьке місце. Ми боремося десятки років з нелегалами і десятки років з корупцією. Єдина проблема наша в тому, що ну, не можемо побідити ми це зло. Но говорить о том, что Елисаветский ваш чистый, пушистый, а ВАП, видите ли, плохой из-за того, что... Только вы здесь в полемику не вступайте. Я ж вас не перебивал, когда вы нас грязью обливали. Вы сидите, слушайте теперь. Я думаю, вы набираетесь ума и думаете, как работать с новой инспекцией, которая еще пока не погрязла в коррупции. Если она погрязнет, мы ее будем точно так, как Елисаветского, извините за выражение, мочить. А вы был посредником, сейчас вы пока без работы, поэтому ждите свой час. А ось у Кіровограді проблема перевізників полягає не у роботі Укртрансінспекції, а у прагненні місцевих чиновників до популізму. Наразі у порушення законодавчих норм тут намагаються завести на найбільш насичений пасажирами маршрут ще одного перевізника. Є так називаємий центральний маршрут, який з'єднує два великих мікрорайони через центр. Це центральна артерія, собственно говоря, і весь, ну, основний пасажиропоток йде там. На цьому напрямку працює три маршрути. Тут автобусного парка, работает тролейбусные маршруты и работает сегодня маршрут 1С. И сейчас есть, скажем так, пожелание у некоторых наших депутатов, также у некоторых наших перевозчиков запустить параллельно дублирующий 100% маршрут, который называется 150А. Который дублирует 100% вот большие автобусы МАЗы автобусного парка. Варто відзначити, що минулого року у Кіровограді була реформована маршрутна мережа. Цей процес здійснювався згідно до розробки Харківського автодорожнього університету. І відповідно цього дослідження маршрута 150А на мапі міста немає. По поводу дослідження Харківського університету, я ж говорю, 150А у нас предусмотрен в маршрутной мереже. То есть он есть, да? Другое дело, что он не открыт. Он был введен в мережу уже после доследования Харьковского университета. Ну, время идет, время меняется, пассажиропотоки меняются. Я же говорю, если есть такие запросы, есть необходимость о введении такого маршрута дополнительно. Нужно выполнить все условия, которые предусмотрены законом, после чего его можно будет открывать. На сьогодні, згідно із дослідженням міського управління розвитку транспорту та зв'язку, інтервал руху на маршруті становить 4-5 хвилин у години пік та близько 15 хвилин у вечірній час.
Заповнюваність машин автобусного парку коливається у межах 70%. Та й на маршруті 1С ситуація далеко не критична. Заповняємося на беруться з коефіцієнта загрузки суточної, то на сьогоднішній день це 1С заповняється десь на 60%. Тобто ті транспортні засоби, які їздять по 1С, вони працюють в режимі загрузки на 60%, скажем так. Тобто запас у них по пасажирській вмістимості є і при тому существенний. Тож виникає логічне питання, на яких підставах нині збираються центральною магістраллю запустити новий маршрут? У нас є таке рішення постійної комісії депутатських з питань транспорту і також є депутатський запит, який прийняла сесія міської ради на останньому засіданні о, скажем так, возобновлении, открытии, вернее, маршрута 150А. Ну, нужно сказать, что он у нас формально введен в маршрутную маржу, и он присутствует в маршрутной марже. Ще з прошлого року цей 150-й. Варто відзначити, що планами міської адміністрації передбачено повернення на центральний маршрут автобусів малої та середньої місткості. А це йде у розріз із державною програмою розвитку транспорту, згідно з якою вулицями мають курсувати машини великої та надвеликої місткості, а дельфіни та еталони повинні підвозити людей з околиць міста. Крім того, автобуси АТП 13527 повністю виконують свої зобов'язання перед адміністрацією щодо перевезення пільговиків, в той час як маршрутки пускають у салон щонайбільше двох пенсіонерів. І це не єдина соціальна складова роботи автобусного парку. 260 чоловік на даний момент на підприємстві працює. І, зрозуміло, всі соціальні обов'язки, соціальний пакет, кол-договор. И, естественно, в полном объеме відрахування или отчисления в пенсионный фонд идут и прочие налоги. Безусловно, я статистику такую не веду. Большинство предприятий, в Кировограде, которые пассажирские перевозки оказывают, они тоже на звичайной системе оподаткования. Но при том, при всем, последнее совещание, которое было в облдержадминистрации, вопрос стал прямо, что вот эти вот бюджетообразующие предприятия, автобусный парк и троллейбусный парк, безусловно, платят на порядок больше налогов, чем все остальные вместе взятые перевозчики у нас в городе Кировограде. Ситуація із запровадженням нового маршрута може вирішитися зовсім скоро. 22 квітня усі відповідні органи зберуться з цього приводу на громадські слухання. Потяги Hyundai повернуть українцям не раніше середини літа. Швидкісних корейців відремонтують і знову поставлять на рейки за 3-4 місяці. Про це заявив міністр інфраструктури Максим Бурбак. За його словами, зараз Генпрокуратура відкрила кримінальну справу за фактом використання поїздів Hyundai, які були технічно несправними, адже наслідки могли бути жахливими. Бурбак додав, що ці потяги ще знаходяться на гарантії, і корейські виробники прибудуть в Україну для усунення несправностей. Це станеться за кілька тижнів, і поїзди будуть безпечними. Нагадаю, що раніше Укрзалізниця запевняла, що корейські потяги стануть до роботи вже у лютому. Технічно неісправні, що могло привести до якихось наслідків. Вони всі зняті, предположительно, це 3-4 місяці. Нерадісні справи і у вітчизняних будівників залізничного транспорту. Крюківський вагонозавод торік скоротив прибуток майже у 2,5 рази, порівняно із 2012-тим. Про це заявили у Нацкомісії з цінних паперів та фондового ринку. Зокрема, чистий прибуток заводу зменшився із 780 мільйонів гривень до 340 мільйонів. При цьому, скільки виручки отримав завод за звітний період, у відомстві не повідомляють. Хоча минулого року Крюківський завод збільшив виробництво вантажних вагонів порівняно із 2012-тим удвічі, а пасажирських – на 7%. Цього року їх планують випускати менше – вантажних на чверть, пасажирських – на 28%.